Найуспішніший Дакар. Уперше за 5 років участі на престижному ралі-рейді українська команда змогла не просто дібратись до фінішу, а зайняти високе 25-те місце зі 150 учасників. Але і такі результати – це далеко не межа, підсумовує здобутки пілот Вадим Нестерчук. Перед початком перегонів команда налаштовувалась потрапити у десятку та конкурувати на рівних із заводськими колективами цього року виявилось надто складно. Втім, міцна автівка та згуртованість команди таки допомогли єдиним представникам України упродовж усіх етапів іти колесо в колесо з іменитими суперниками.